Всім привіт! Сьогодні ми прийшли до такого басейну. Ми маємо його відремонтувати після тих, хто його ремонтував. Тут зібралося води після дощу. Зараз нам треба стати і то все спустити воду з басейна. Так що ми почнемо звідси. Тут відрізати і відбивати. Ну що ж, поїхали ремонтувати. Bring it back, bring it back, bring
Oh. El problema es não nascer aqui nível de água. Project pool. Sabe, o habituado de renovação. Porque andava aqui, fez muito. Sim, eu 25 years com pool. Em casa, com lâmpadas, eletricidade, reboca, fez tudo. Profissional. Такі тріщини. Корні. У всій довжині. Ось такі були ці під плитами корні виросли. І тут ще треба потравимо їх потім. І буде все добре. І заробимо. Почистимо. На цьому будемо кінчати наше відео. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На сьогодні все.